Це костел Богоматері Неустанної Помочі у селі Сироцьке Іванівської громади. Його у 1902 році збудував львівський архітектор Михайло Ковальчук. Каже вчителька історії місцевої гімназії Світлана Воробець. Раніше костел мав такий вигляд. Ми маємо фотографію, вона датується 1917 роком. І тут на цій фотографії чітко видно, що проходять роботи зовнішні, штукатурка, зовні стоять рештовки. Ще до 1939 року костел оздоблювали, штукатурили, робили ліпнини. Цей процес затягнувся, тому що місцевий поміщик, граф Баворовський, змушений був надати значну частину грошей на будівництво церкви, оскільки селяни не мали всіх грошей для того, щоб спорудити храм. Світлана Воробець каже, під час радянської влади в стіні костелу вибили двері, через які завозили до приміщення насіння буряка та зерна. Там організували склад. Ми зараз знаходимося на тому місці, де стояв престіл святая святих. От саме тут, де стояли великі ікони святого Йосифа, що тримав на руках Ісуса, і Матері Божої. Зараз ці дві статуї знаходяться в церкві, місцевій церкві. Сам престіл, який був з мармуру, говорять те, що він був порубаний. Саме хрестилище завезено до костелу в Скалат. Над престолом розміщені вітражі святої Анни, Марії та Софії. Світлана Воробець розповідає, їх привезли із Франції. Боляче те, що якщо от прямо над нами, де склепіння, то там вже давніше цегла опала, а є от буквально за рік часу вже є свіжі дири, що вже свідчить те, що храм руйнується. У 2021 році Іванівська громада подала проєкт по відбудові костелу Богоматері Неустанної Помочі до всеукраїнського конкурсу «Наша громада», каже староста села Юрій Сагайдак. За його словами, так хотіли отримати гроші на перекриття даху. На це потрібно приблизно 1 мільйон гривень. Були фіналістами, але не перемогли. Дуже нам шкода, що такий костел пропадає і може зруйнуватися, коли його не перекрити. Дуже багато просили і навіть в Польщу зверталися з всякими пропозиціями, шукали спонсорів, ну, але поки що так. Він пережив також дві пожежі, які були в 70-х і в 90-х роках. Коли немає даху і на склепіння йде вода, і може обрушитися все. Головний спеціаліст із питань охорони культурної спадщини Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Ярослав Полихатий каже, костел у селі Сироцьке не є пам'яткою архітектури. Чоловік розповідає, що потрібно для того, аби зробити храм пам'яткою. Треба провести дослідження, скласти історичну довідку, облікову документацію, і тільки після того набуде статусу щойно виявлений об'єкт культурної спадщини. У нас Тернопільський обласний центр пам'яткової охорони досліджень займається. Вони зараз їздять по області, так планово проводять інвентаризацію, і ну, я думаю, що дійде черга і до костелу в селі Сироцькому. За період незалежності України на Тернопільщині відреставрували понад 100 пам'яток. Гроші виділили із державного бюджету та бюджету громад, каже Ярослав Полихатий. За його словами, під час військового стану гроші на реставрацію пам'яток виділяє громада. В області потрібно відреставрувати ще понад 200 пам'яток, каже Ярослав Полихатий. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.